станом на 1 січня по міському бюджету немає заборгованості в частині захищених статей. Повністю проплачені і теплоенергоносії. При плані 71,6 мільйона гривень фактичні надходження склали 72,3, що дозволило у повному обсязі виплатити заробітну плату освітянам, а також додатково профінансувати нагороди за сумлінну працю. Користуючись нагодою, хочу подякувати усім нашим підприємствам, які сплачують до нашого бюджету, за ту роботу, яку вони виконали і наповнили наш бюджет, і дали нам змогу, перш за все, значить, уточнений бюджет, а ви знаєте, що ми два рази уточнювали бюджет, по доходах власних і закріплених виконати на 101%. Крім того, оздоровили 30 дітей із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ще 200 неповнолітніх оздоровили у приміських таборах. Бюджетні кошти витратили і на інші потреби малозабезпечених категорій населення. Дітям-сиротам та дітям під опікою було виділено додатково по 1500 гривень для придбання одягу та взуття. Вперше було зубопротезовано 4 ветеранів, виділені кошти і проведено зубопротезування. Значну увагу приділили програмі зайнятості населення. Так, на початок поточного року, за офіційними даними, без роботи лишилося 269 осіб. А впродовж 2012-го, за сприяння фахівців Обухівського міськрайонного центру зайнятості, вдалося працевлаштувати 660 жителів нашого району. Ще 193 особи взяли участь у громадських роботах, на які витратили більше 255 тисяч гривень. У ході виконання громадських робіт проведено благоустрій та упорядковано спортивний комплекс імені Володимира Мельника. Також в управлінні праці 4 особи працювали, надавали допомогу по послугам людям похилого віку з оформлення субсидій. Працювали на картонно-паперовому комбінаті, в ЖЕКі номер 1, ТОВ «Геліком», Вері та Вінчик. Протягом всього минулого року проводилися різні групові і масові заходи за участю роботодавців та незайнятого населення. Серед них – дні відкритих дверей, ярмарки професій та вакансій, уроки реального життя та професійного майбутнього, виїзні семінари тощо. За поданими звітами підприємств, організацій, установ впродовж звітного періоду було створено 1201 нових робочих місць, в тому числі для зайнятих працівників у юридичних осіб 839, у фізичних осіб 362. Обухівський центр зайнятості вважається одним з найкращих серед установ Київщини, адже з його допомогою роботу знаходять близько 50% усього незайнятого населення. Роботу фахівців центру, а також співпрацю з іншими державними установами високо цінує обласне керівництво. Хочу подякувати від імені директора обласного центру зайнятості Василя Івановича Якобінчука, який на нараді 14 лютого 2013 року відмітив про роботу нашу співпрацю з місцевими органами влади, побажав найкращих успіхів у виконанні програми зайнятості у 2013 році. Заслухали депутати і підсумки виконання програми розвитку малого і середнього підприємництва. На території міста розміщено у нас 230 промислових магазинів, 120 продуктових магазинів, більше як 87 закладів ресторанного господарства, кафе, бари, їдальні, 99 закладів, які надають побутові послуги, більше 260 закладів здійснюють іншу діяльність – це юридичні послуги, будівельні, страхові, готельні, розважальні і інші. Керівникам підприємств висловили подяку за вагомий внесок у розвиток міста, а також активну участь у різноманітних заходах, святах і суботниках з благоустрою. Міськрада, в свою чергу, теж іде на зустріч обухівським виробничим установам, представникам малого та середнього бізнесу. Зі сторони виконавчого комітету нашим підприємцям надано в оренду більше як 4 тисячі площі, квадратних метрів площі, укладено 60 договорів. Підприємці, які проводять свою виробничу діяльність, ми надаємо скидку на оренду, це понижуючий коефіцієнт застосовується 0,7%. Однак, попри таку співпрацю, місцевим підприємцям складно виживати в умовах сучасної кризи. Особливо, якщо згадати про такі зовсім необухівські бізнесові структури, як супермаркети «Фуршет», «Велика кишеня», «АТБ» та «Фокстрот». Конкурувати з такими гігантами маленьким підприємством надзвичайно складно, адже вони масово забирають потенційних покупців. Тож очільники місцевих приватних організацій вкотре заговорили про пільги та підтримку, власне, обухівського середнього бізнесу. Це питання пообіцяли обговорити вже найближчим часом. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Барт».